яка, в принципі, в них вже започаткована у війську з усвідомленням безперспективності подальшого розвитку тієї спецоперації, в яку їх втягнуло їх керівництво. Вони продовжують здаватися в полон, вони продовжують вишукувати способи виходити на зв'язок, в тому числі і вишукуючи для себе цивільний одяг, який їм рекомендувало командування перевдягатися для того, щоб знаходити самостійний спосіб евакуюватися, якщо не встигли вчасно і організовано. І тому вони зв'язуються з нашими підрозділами, навіть через місцевих мешканців, і намагаються потрапити під егіду міжнародного гуманітарного права. Вона не критична, вона не росте в геометричній прогресії, але вона показова, і вона не має заколихувати і заспокоювати тим, що всі вирішили перейти в мінний фонд. Вона все ж таки говорить про наявність такого явища, але одночасно треба усвідомлювати, що ті самі перевдягнені, замасковані, так скажемо, представники діючих підрозділів, це особливо загроза місцевому населенню, це загроза і підрозділам нашим, оскільки вони можуть поєднуватись в так звані диверсійні групи і намагатися діяти агресивним способом для того, щоб пробити собі дорогу до своїх. Скільки офіційно населених пунктів ми вже можемо назвати?